Трагедія в родині народного артиста України, депутата Одеської міської ради Олега Філімонова, увечері в неділю, граючи в баскетбол на майданчику 84-ї одеської школи, помер 15-річний онук Олега Миколайовича Еван Григор. Про це повідомив сам Філімонов на своїй сторінці в Фейсбук. За словами артиста, підліток знепритомнів на спортмайданчику. А лікарі не змогли його врятувати. Хоча, за словами свідків, швидка намагалася реанімувати Григора протягом 45 хвилин. В серпні хлопцю мало виповнитися 16 років. Телеканал-репортер висловлює співчуття родині юнака і особисто легендарному одеситу Олегу Філімонову.